Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. У студії Оксана Кот. Моє шанування. Якої шкоди зазнав Луцьк під час учорашньої негоди і як нині працювали комунальні служби, розкажемо у наступному матеріалі. Град, повалені дерева і затоплені вулиці. Злива, яка тривала лічені хвилини, перетворила частину Луцька на озеро. Нині у місті велике прибирання. Це вулиця Домни-Гордіюк. Тут повалили дерева на припарковані машини. Це на власні очі бачив мешканець багатоповерхівки Іван Шемигора. Побачив, що почала верба падати. Стояла одна машина, друга. Ну, машину ту першу, цю машину пошкодила, а ту першу не так. А оцю, що була друга машина, то взагалі криша, стекло повибало повністю все. Десятиметрова верба впала на машину пана Сергія. Понищеного Опеля чоловік побачив після грози. Каже, у автівці не відчинялись двері. І продовжує, позиватиметься до комунальників, аби компенсували збитки. Я то не бачив, як дерево падало, бо якраз був в садочку, забрав дитину. А розказують очевидці, що закрутило сильно дерево, вирвало. Повалило на машину. Підрахували, так прикинули на $2000. Вже багато. Вчора до 7-ї години то ми тут розібрали, щоб її проїзд освободити, щоб доїхати. І все, то пішли. А то зранку то вже друга ходка дров. А це проспект Соборності. Біля палацу урочистих подій вітер повиривав з корінням ялини. До приїзду нашої знімальної групи стовбури дерев і гілля розпиляли і почали вивозити. У мене вчора були діти самі, то плакали. То так плакали, що прямо страхіття, що робилося. Тут взагалі, тут навіть слів нема, щоб щось сказати за ці ялинки. Це ж красота була. То взагалі. Знайомі сказали, що якщо взяти посадити у воду, то вони будуть рости, гілячки. Ну, попробую, хай буде пам'ять про ЗАГС, що ми колись були тут, що така красота колись була. Був такий сильний вітер і град такий бив по вікнам, що страшно було. Дві штуки лежало, а третя стояла. Нам приказали тут теж обрати, бо вона вже в аварійному стані була. Перехилена. І ми її вирізали. Зі слів очевидців, у районі 33-го після негоди на вулицях, дитячих майданчиках та біля будинків утворилось справжнісіньке море. Бачили, звичайно, дивилася через вікно, знімала на свій телефон. Страшно. Бачила, що стояв рух повністю, і машини пливли навіть в наших дворах. Це ужас було. Перше, сидиш вдома, по вікнах б'є, і все просто біле, нічого не було видно. То було дуже страшно. Частина тротуару на проспекті Соборності провалилася внаслідок зливи, розповідає лучанка Ольга. Жінка працює неподалік. Як це було, показує нам на відео, яке зняла учора. Тут маленький вир організувався. Ми знайшли палку, туди поставили, тому що поняли, що це вже дуже опасно. Люди всі ходять бруківкою, і потім він все збільшувався, збільшувався. І ми розуміли, коли вже перший хтось туди провалився, що земля провалюється. Нині аварійну ділянку обгородили стрічками та обклали гілками дерев. Там під низом іде теплотраса, можливо, десь знайшло, чи може дірка є в самій мережі, десь попало під якраз слабе місце і потрапила вода в теплотрасу. Великих дерев повалило з корінням, вирвало близько 15. Орієнтовно щодо мереж, там пошкоджено наших мереж освітлення порядка 1040-50. Зі слів Юрія Крася, до кінця цього місяця частину тротуару на проспекті Соборності відремонтують. Учорашня негода спричинила численні затори. Затопило проспект Соборності, Відродження і Кравчука. Рівень води сягав 1,5-метрової позначки, кажуть очевидці. Через високу воду зупинилися не лише легкові авто, а й громадський транспорт. На деякий час повністю припинився рух тролейбусів. Директор Луцького підприємства електротранспорту Володимир Пуц розповідає про завдані збитки. Згідно правил руху тролейбуса, при тому, якщо рівень води є більше 10 сантиметрів, значить водій повинен негайно зупинити транспорт,
відключити значить, високе і низьке коло, тобто обладнання високовольтне і низьковольтне повинно бути відключено. Все-таки ті інструктажі, які ми проводимо з нашими водіями, вони, звичайно, були потрібні. І як результат водії спрацювали відмінно. Тому і роботи, так би мовити, по ліквідації цих різних поломок ми справились в другу зміну і в нічну зміну. І транспорт, який мав вийти сьогодні на лінію, він майже весь вийшов, один тролейбус залишився. Декілька тролейбусів ми буксували Уралом нашим, а всі інші дочекалися, значить, закінчення дощу, а дощ був недовго. Ну і коли рівень води впав, коли можна було продовжувати рух, ми, звичайно, ті, які вже закінчили свою зміну, вони повернулися на підприємство, а решта по графіку працювали і далі. Збитки які? Звичайно, 82 години ми втратили, при тому, що простояв транспорт. От, якщо це взяти в сумі, це тисяч, напевно, 20, а то й більше. Електрообладнання тролейбусів знаходиться в нижній частині кузова. Коли туди потрапляє вода, а рух продовжується, транспорт ламається, каже Володимир Пуц. У мережі з'явилося відео, на якому водій на дорозі зманеврував, аби розвернути тролейбус і не втрапити у глибокі калюжі. Це да, оригінально, от, що водій проявив смикалку, але я особисто це не одобряю, тому що це є в цьому небезпека. От, а в першу чергу ми працюємо над тим, щоб створити безпечні умови праці і не порушувати. От, ну, добре, коли все добре. Слава Богу, що так обійшлося, і всі попереджені. І для того, щоб в першу чергу була безпека праці працівників. Упродовж кількох років жителі Нововолинська скаржаться на неякісну воду. Чи не щодня на мережах водопостачання в місті трапляються пориви. Після їх ремонту з кранів тече жовта вода, що не придатна ані для споживання, ані для використання в господарських цілях, кажуть люди. Ось такими кадрами жителі Нововолинська періодично діляться в соціальних мережах. Розповідають, жовта і навіть коричнева – непридатна для споживання вода, не рідкість у їхніх кранах. Пориви в місті дуже часті. І особливо після цих поривів в трубах йде дуже жовта, ржава вода. В кого жовтіша, в кого чорніша, в кого більш коричнева. Але якщо воно починає йти, воно йде ржавчиною, це забивається, в кого стоять фільтра, забиваються газові колонки, забиваються перемикачі води. Ситуація з якістю води стала кричущою. Я сам приходжу з роботи додому і півтора години чекаю, поки стече вода, поки можна буде хоча б вмитися. Використовувати її для приготування їжі чи якихось напоїв, це небезпечно для здоров'я. Головний інженер підприємства «Нововолинськводоканал» Петро Китайгородський нам пояснив, часті пориви трапляються через старі труби. Прокладали їх в 60-х роках минулого століття, коли будували місто. З того часу не міняли. На головних лініях бувають аварії в нас. Буває в нас до 5-6 аварій в день на водопроводах. От при аварії закривання і відкривання засувки таке буває, що винос ми промиваємо, звісно, але все одно до споживача хоч трохи, але попадає. Споживання води в нас падає, розумієте, а було, що все будувалося, як будемо так казати, про радянську свою гігантоманію. Просто труби в нас за великі діаметром для нашого міста вже стають. Підприємства стають, споживачів великих вже нема в нас, а 200 кілометрів мереж. Попри незадовільну подачу і якість води в кранах нововолинців, з травня цього року в місті підняли вартість послуг водопостачання. Заодно пообіцяли вирішити проблему. Ще на початку 2017-го підприємство «Нововолинськводоканал» приєднався до спільного зі Світовим банком реконструкції та розвитку проєкту із вдосконалення водопостачання в місті.
Виставлений був кредит Світового банку, і за ті кошти це заміна насосного обладнання на КНСах, плюс будівництво станції, дві станції знезалізнення, щоб було, і заміна 30 кілометрів водопроводу, головних ліній, ті, що йдуть до міста. Це близько 6 мільйонів доларів. Вони вже виділені, в нас на рахунку вони, їх немає і не буде. Банк виділяє, і хто виграє тендер, він буде відповідати, то є все робити. Ми тільки будемо спостерігачами на те, щоб робилася робота. Відповідно, і Світовий банк дивиться, щоб воно все було нормально зроблено. Розробка проекту поліпшення стану міських водогінних мереж на завершальному етапі, розповів Петро Китай-Городський. За літо планують провести тендер, восени розпочати роботу. Вчора близько 21-ї години на вулиці Бенделіані з 9-го поверху випав чоловік. Медики констатували смерть. Загиблий 1942 року народження. Зі слів свідків, напередодні він поховав дружину. Трагедія сталася в квартирі, де проживає його брат. А в Маневицькому районі сталося вбивство. У селі Матейки батько під час сварки вдарив ножем сина, коментує речниця управління Нацполіції в області Іванна Назарчук. 18 червня близько 23 години 66-річний мешканець Маневицького району наніс своєму 38-річному синові удар ножем. Подія трапилася під час сімейної сварки. Чоловік постраждалий помер на місці події. Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України. Мова йде про умисне вбивство. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Наш наступний матеріал про 8-річного лучанина Данила Слепчука, який посів третє місце серед 140 дітей на чемпіонаті України з блискавичних шахів. Тепер хлопчик готується до чемпіонату світу. Добрий день. Бронзовий призер чемпіонату України з блискавичних шахів серед дітей до 8 років Данило із татом прийшли на чергове тренування до майстра спорту України Олександра Мельниченка. За шаховою дошкою розглядають можливі комбінації ходи. Білі. Д5. Чорні. Чорні можуть сягати кінь-H5. Кінь-H5, допенько, біля. Це за два. Я до світового чемпіонату кожен день займаюся шахматами. І вчора 3 години займався шахматами. 3 години. 3 години – це для мене дуже багато. Зазвичай ти скільки часу приділяєш шахам? Ну 2 години, 1:30. Данило закінчив 2-й клас. Крім Олександра Мельниченка, тренується грі у шахи ще й у Олександра Калінчука. Данило розповідає, захопився цим видом спорту випадково. Батьки віддали у шахову секцію. Півроку син просто займався, а згодом був прорив. Данило за рік виконав усі розряди, каже тато Михайло. Це він виконав 2-й розряд, дорослий. А зараз Данило виконав 1-й дорослий розряд, 8 років. Ну, в Луцьку таке. Хорошо. Це дуже хороший результат. Це дуже хороший результат. Ну, а взагалі, третє місце на чемпіонаті України – це дуже класний результат, тому що провідні школи України – це Київ, Харків, Львів, Одеса. Тобто від Волині такого ніхто не чекав. Чергова партія Данила у шахи із тренером Олександром Мельниченком закінчилася перемогою юного чемпіона. З ними так просто не пограєш, він все виграє. Якщо дитина тебе перемагає, то в тебе є радість значно більше, ніж навпаки. Данилко має 5 індивідуальних занять на тиждень. У нього 2 тренера, 2 заняття з одним тренером, 3 заняття з іншим, 5 занять на тиждень. Ось. Крім того, батько є, який розуміє шахи, який грає, який дуже допомагав на початку становлення Данилка. Ось. Ще дуже добре є те, що Данилко не зациклюється на шахах. У нього є інші захоплення, зокрема футбол. –
Щоб у грі виграв тато Михайло – це рідкість, але у цій партії переміг таки батько. Чоловік розповів, що мусив вдосконалювати гру, щоб грати з сином на рівні. Тепер готується до поїздки на чемпіонат світу. Дійсно, це великі кошти, хоча це, вроді, і не так далеко Мінськ, але дійсно організаційні внески, проживання, питання, проїзд елементарний, просто дитину допомогти. На жаль, на даному етапі ніхто не допомагає. У столиці зібралася команда учасників, які представлятимуть у Сіднеї Україну на іграх нескорених. Серед них і волинянка Майя Москвич. Наші київські колеги продовжать тему. Перше спільне фото всіх 15 учасників, які будуть представляти Україну на іграх нескорених у Сіднеї. Далі – перший етап відкритих тренувань. Майя Москвич 2014-го пішла доброволицею на фронт, звільнилася торік у грудні, каже, через стан здоров'я. До ігор нескорених долучилася вперше, тепер стріляє з лука. Це поразка. Я повернулася з війни з відчуттям абсолютної поразки. Зараз я хочу все-таки навчитися жити після війни по-новому і відчути, що якщо я не змогла там перемогти на війні, то це шанс перемогти після війни. Цього року до змагань допустили ветеранів АТО, яких торік у збірній не було, розповідає головний тренер української команди. Соціальне таке рішення для того, щоб хлопці, другі хлопці з'їздили, подивились, теж отримали психологічний імпульс і отримали заряд енергії. Юрій Дмитренко змагається у веслуванні на тренажері. Наприкінці 2014-го брав участь у бойових діях за контрактом, був поранений, йому ампутували ногу. Одразу після, каже, почав активно займатися спортом. На перших зборах треба просто працювати над своїми помилками, для того, щоб їх виправити. Ти ростеш над собою і порівнюєш свої результати з іншими. Звісно, що я хочу порівняти результат так, щоб мій був якнайвище. Змагатиметься українська збірна в 6 видах спорту. Окрім стрільби з лука та веслування, ще легка атлетика, велоспорт, паверліфтинг та плавання. На цих двох доріжках учасники національної збірної, тепер їхній графік тренувань по 2 години 6 днів на тиждень. Денис Фіщук, ветеран СБУ, з 2014-го брав участь в операціях підрозділів СБУ на сході України. Основна мотивація – це, щоб лишній раз напомнити, що знаходиться, що в нашій країні не все так благополучно з точки зору людського життя. У Валерія Дима четверо підопічних, він тренер збірної з плавання. Шанси великі, я сподіваюся, що всі хлопці візьмуть медалі. Вони всі горять бажанням тренуватися, всі хочуть попасти на п'єдестал, і чуть ли не говорять, що ми попадемо, щоб всі вместе попали, неважно, там, хто перший, другий, третій. Ігри нескорених 2018 відбудуться наприкінці жовтня в Сіднеї в Австралії. Торік на іграх нескорених у Канаді українська збірна здобула 14 медалей, посівши в командному заліку друге місце за кількістю перемог. Вероніка Бондар, Олександр Прозоров. Новини на Першому. Це усі новини на цей час. Моя колега Вікторія Комендант уже готується до теми дня. Привіт, Вікторія. Які проблеми присвятити? Прямий ефір сьогодні. Доброго вечора, Оксано. Уже за кілька хвилин у цій студії ми дізнаємось причини проблем водопостачання у місті Ківерці. Кілька років місцеві жителі живуть із проблемою нестачі води. Чи можливо дати лад? З'ясуємо о 19:20. У темі дня не пропустіть. А я прощаюся з вами. Гарного вам вечора і до зустрічі.